Привіт, брати і сестрички, це Печерник. Зараз 19, мінус 10 градусів за Цельсієм. І є тільки три причини, чому я в лісі. В такій порі і в таких умовах. Перше, є чудова зима, яку я люблю. Падає сніг. Завтра чи післязавтра вже снігу не буде. Кожен виживальник знає, що середовищем виживальника є град, сніг, дощ і глибока багнюка. Ми не шукаємо легких шляхів. Тобто перша причина – це погода. Друга – це те, що отримав... Переміщу камеру в протилежну сторону. Друге, це отримав від фірми Survival Kettle. Маю надію, що добре вимовляю цю назву. Чайник до тестів. Дуже цікава справа. А третє, це не хотів допомагати жінці прибирати. Жартую, звичайно. Отже, будьте з нами. А ще, щоб я не забув, сьогодні спробуємо розпалити багаття в технологічний спосіб. І поки дійдемо до місця нашого тесту, хочу звернути вашу увагу на безпеку. По-перше, під таким снігом невідомо, що приховане. Потрібно йти дуже обережно. Чи то вночі, чи за дня, немає значення. Дуже обережно. Переносимо вагу тіла поступово. По-друге, залишаючи авто, перевіряйте, пересвідчитися в напрямках світу дороги, при якій залишаєте машину. Я перевірив, і в моєму випадку східно-західний напрямок. Мушу носом доторкнутися до екрану. От, східно-західний напрямок. Це була дорога, і я пішов, можна сказати, на північ. Не минаємо берези. Нам буде потрібна розпалка. Отже, йдемо наперед. Не буде це якась рецензія. Є в інтернеті багато інформації. Не буду тут також вам називати якихось специфічних характеристик технічних. Також цього в інтернеті є багато, як і на сторінці виробника. Прийшов цей чайник до мене в такому мішечку. Виглядає це все якось так. Чайник легкий. Тут прочитав на наклейці, що корик транспортовий мусить бути відкритий. Не було легко, але ми це зробили. Виглядає зсередини це якось так. Тобто таким конусом звужується чайник догори всередині. І це розумне рішення, тому що вогонь повинен мати якусь площу до нагрівання. Отже, вирішення є ефективним. Ну а це місце для паління вогню. Отвір виключно для того, щоб втягувати повітря
для підтоку. Згори закидаємо патички, тут наливаємо водичку. І що я маю намір зробити? З суперником, так, мусимо це порівняти, так же ж? Суперником цього чайника буде кухня Самотний Вовк версія Light цієї ж фірми Survival Cattle. Я вже мав нагоду вам її показати. Тобто буде це змагання таких двох продуктів тієї самої фірми. Тут загрію біля 0,9 літра води, тут теж. А на цій кухонці буду кипятити воду в такому казанку з радіатором внизу. Отже, вперед. Ну що, летимо вперед. Мусимо розпалити багаття, так? І сьогодні випробую дуже цікавий спосіб на розпалення багаття при допомозі жуйки, вірніше папірчика від неї. Навіть смачний смак. Отже, жуйки і батарейки. На радіо і так ніхто не говорить. Маємо батарейку. Батарейку наразі сховаю до кишені. І дивіться, що робимо з цим. Вирізаємо собі такий шматок. Фішка в тому, щоб зробити коротке замикання. Власне, цей папір з однієї сторони, власне папір, а з другої сторони, з другого боку, це тонка металева стрічка. Але щоб видобути з цього вогонь і зробити коротке замикання, ми повинні в певному місці цей наш папір звузити. Tutaj boję się operować terminami fizycznymi, bo mogę namieszać po prostu słownictwo. Pamiętacie, tak? Mam pochodzenie takie troszeczkę inne. Nie to, że nie uczyłem się fizyki, tylko nie chcę kaleczyć pięknego polskiego języka. No dobra. Ну гаразд, пробуємо. Tylko nie wiem, czy Тільки не знаю, як це працюватиме в низьких температурах. nagrywa się źle. Tak. No to Ну що ж, wio. йо. Увага. Упс. Myli Димить. się. Nie wiem, czy Не wam знаю, widać. чи вам видно. Stało się żółte. Папір став жовтим. Нагрівся. Kurczę, chyba że bateria za Може słaba. батарейка заслабенька? Chyba że za Ой, gruba. мабуть, за груба ця тонка частина. No, robimy Ну, kolejne. робимо наступну. Гаразд. Mamy raz. Маємо один. Nie wiem, z której strony najpierw. Не знаю, з якого боку спочатку схопити. Трішки Jak незручно, chwycić, żeby było dobrze. щоб було добре.
Димить. Kurczę, no. Widzicie to? Nie ma łatwo. Бачите? Це зовсім нелегко. Wywalił. Вибачаю нетерпеливих, але дуже мені залежить на тому, щоб показати такі реалії виживання, а не Zdejmij. розпалення вогню одним пукненням, якщо так можна сказати, вибачаюсь. Давай, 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 давай. Давай. Гори. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну-ну-ну. Не на такий результат я розраховував. Ale Але піддаємося ми ж не вже. піддаємося, так? kolejna próba. Наступна спроба. Nie mamy gdzie Не się маємо spieszyć. де спішитися. Dopiero 20 z czymś Лише tam. 20-та з чимось там. Pada śnieg. Падає jest сніг. pięknie. Дуже гарно. 10. Мінус 10. Zabawa trwa. Забава триває. Tutaj musiałbym, wydaje mi tak się, Тут poeksperymentować здається мені, що я мушу поекспериментувати з довжиною się przepalić. і шириною тієї частини її завуженої, яка повинна дługością. перегоріти. Myślę, że Думаю, На що тут полягає проблема проблема. полягає власне в цьому. Зараз виглядає так. tutaj wiatr nam Тут troszeczkę вітер нам może може przeszkodzić. трішки завадити. Nie ma łatwo. Нелегко. Є! Ай, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Zapaliło się i tyle. Ale Швидко już znamy погасло. parametry, Але co? ми вже знаємо параметри, так? Już panowie Вже znamy знаємо parametry. параметри. Так. Bardzo Дуже ważne jest важливим є zdążyć z встигнути rozpałką. з розпалкою. Може tym цього razem разу jakoś вдасться. od razu Може я przysłonię. відразу прикладу Кору. кору. Спробуємо Спробуєш. принаймні. Мабуть, за великий шматок. Треба kombinować. комбінувати. Видно вам? Димить. Димить. Давай. Давай. Я. І що? І маємо це. І маємо mamy це. to. Упс. No, Ну, brzozowna to do береза siebie. має то в собі, bardzo що дуже закручується, коли горить. Niestety. На жаль. А то нічого. Okej, jak widzicie, Як бачите, всюди ten вже już палиться. pali. Маю надію, надію, що
Маю Tą таку самą саму ilość кількість wody, води, але aczkolwiek tam mierzyć міряти do до мілілітру ніхто jakiejś не takiej буде. skali От, przesadnej не будемо też переборщувати, nie немає в ma цьому sensu. сенсу. І I вмикаємо тест, test. вмикаємо Lecimy секундомір. naprzód. Teraz tylko zostaje Залишається нам wrzucać тільки підкидати. zegar. Годинник, Zegar, годинник, zegar, zegar. годинник. Тут у Тут нас звук дзвінок записується. набирати Маємо mamy 20:50. 50. І починаємо I zaczynamy. в цьому W моменті. tym momencie. Так, на Tak, na перший pierwszy rzut oka. погляд до цього Tego отвору otworu внизу Zdaje здається się мені трішки замало. замало. З одної однієї сторони, сторони, ну окей. гаразд, це Якось якийсь то захист хроню від від вітру, Ale але tak в моєму odczuciu відчуттю, і якби зробили було, менші якби ці отвори, отвори але з були кожної менші, сторони але з різних сторін, з lepiej кількох, by to хоча б з впоняło 3-4, то краще б воно повітря. втягувало повітря. Powiem wam, że Мушу wrzucanie визнати, що gałęzi do закидання tego otworu jest патичків так от згори zdecydowanie це wygodniejsze однозначно зручніше, ніж przez через ten той отвір do tej в kuchenki survivalowej. кухонці до виживання. Побачимо, Zobaczymy, jak to się як це przełoży вплине на na результат. wynik. Гаразд. Dobra, w В każdym кожному pojemniku з, mamy в кожній pełną посудині butelkę. маємо, де ж цей об'єм, Ile to 1,75 1,75 літрів в загальному. Тобто ділимо на пол 0,875 i mamy літра в кожній посудині. wartość. Ну, я Ну, чую, słyszę, że що tutaj в ten казанку Kociołek вже już з'являється taki такий przyjemny, fajny приємний, dźwięk wydaje. гарний звук. А в чайнику Tutaj поки na що razie тихо. Але Ale теж też już вже видно, taki dym що пара to потрішки пара вже виходить. już wychodzi. Важко Ciężko, słuchajcie, слухати під це все, to przyczepić jakąś причепити якусь matematykę, математику чи bo статистику, jednak тому, podrzucam jakoś тому що ну, Nie важко wiem, czy сказати, чи синхронно і рівномірно синхронно. я підкидаю дрова. no ale Ну, але кому Простих так статистик насправді так ця naprawdę статистика реально korzysta, потрібна? Так? chyba że Ну, producent, може для виробника. a producent Виробник, powiem мушу wam, вам сказати, postarał постарався w obu дуже przypadkach. в двох випадках. Tak. Упс, Ups, не nie mieści się. вміщається. О. Так, Tak, тут ще tam ні, jeszcze nie, а тут a вже tutaj майже. już prawie. А ні, кипить. Добре, маємо Маємо зwycięzcę. переможця. А A час czas jest 20:57. Видно, widać? видно. Widać. Тобто Więc 7 po по 7 minutach 7 хвилинах już zakotowała się закипіла вода woda в нашому tutaj w naszym казанку. kociołku. І думаю, немає Nie ma сенсу już більше trzymać i dokładać. його на вогні тримати. А тут A що? tutaj co? Ще хвильку. Jeszcze chwilę. Можливо, Замало замало дорzucam, підкидаю, ale але як widzicie, бачите, вогонь виходить Ogień нам wychodzi nam аж aż przez на, ten назовні. otwór górny, więc
Отже, ніби окей. Ніби окей. Дуже мені Bardzo цікаво, як Якби би Te dwa ці urządzenia два sobie poradziły девайси порадили przy собі при większym більшому wietrze. вітрі. Bo Бо dla для tych, тих, хто którzy nie не wiedzą, знає, jesteśmy ми знаходимося na północy на Polski Балтиці. І тут i tutaj вітри wiatry nie rozmieszczają. ну, не жаліють нас. Часом, як надходить пора, власне, wiatru, вітрів, tutaj, ого, słuchajcie, як тут гаряче. dosyć jest Тримати gorąco руку pod tą ściankę. над цим отвором. Тепер розумію, Wiem, звідки skąd się взялася wziął ця напис на наклейці. Napis. Є Jest причина. uzasadnienie. Ну, вже Prawie майже się кипить. gotuje. Слухайте, мусимо musimy взяти wziąć до pod uwagę, że уваги, що є температура ujemna. мороз. Маємо Mamy мінус 10 minus 10 градусів stopni. Цельсія. І це також, теж може можливо, в спосіб свій спосіб вплинуло на Do tego wyniku. результат. Ну, але No ale cóż, що ж, так вже нам tak już nam вийшло. wyszło. Mówiąc szczerze, Говорячи відверто, то я в Навіть глибині душі навіть навіть тішуся, тішуся, що перемогла ця ta kuchenka кухонька, survivalowa ця пічка. wygrała, jest zwycięzcą. Ну, No бо bo хотів chciałem to це zostawić залишити на підсумок, podsumowanie, ale ну, але podsumowanie підсумок będzie буде krótsze. коротшим. Бо Ten цей czajnik чайник jednak я би traktowałbym не jako трактував як e, м, якесь якусь таке таку naczynie посудину для survival. виживання. Бо bo щось, що підходить для виживання такого типового, повинно бути більш універсальним uniwersalnym чимось. czymś, Так? tak? Наприклад, На в przykład w казанку kociołku я можу mogę і воду Wodę закипятити, zagotować, загріти Odgrzeć zupę, co za chwilę zrobię. зупу, що зараз зроблю. Так, Так, може, може, то то трішки трошечки дивно, дивне, але але я постanowiłem вирішив собі собі на зимному зимним з'їсть повечеряти. З'їм журик, Kochana żona жінка gotowała. приготувала. А в цьому tym чайнику czajniku вже już б bym цього tego я nie не zrobił. зробив. Так, цю Tak, воду wodę десь я tutaj зараз zaraz утилізую. utylizuję. Так, Zaraz będziemy. зараз будемо їсти журик. Є, Jest. кипить Gotuje się. або zaczyna się починає, gotować. Tak, ну ні, gotować się. вже майже. Тут маємо наш Tu mamy журик. żurek. До речі, на Właśnie o рахунок przenoszeniu перенесення їжі, Być może можливо, następny буде filmik наступний фільм, бо Mam pomysł już na маю матеріал. ідею на матеріал. В чайнику, чайнику, на жаль, Niestety зупи ми не nie przygotował, приготуємо nie zabrał, więc і jest не jakieś tutaj розігріємо, ograniczenia то w є zgodzie. якісь обмеження, Ktoś але może хтось може powiedzieć i będzie miał, скаже і буде мати rację, рацію, że що з більшою ймовірністю при дуже вітряній погоді в цьому чайнику я би закипятив воду і залив якусь а-ля мівіну. Ну і важко з цим не погодитися. Цей чайник в дійсності в моєму... Gotuje się jak ma być. О, кипить, кипить. Закипіло. Gotuje się jak ma być. I mamy Маємо яку годину? nie mogę tego przerwać tego. 21:03. Tak. По Po 13 13 minutach. хвилинах Zakładam, że закипіло. może Можливо, інші użytkownicy tego користувачі urządzenia цього fajnego чудового девайсу сміються śmieją зараз się з w tej мене, chwili ze mnie,
Можливо, вони Zyskali отримали lepszy wynik. кращий результат, Może nie do końca можливо, не до zadowolony jest кінця producent. задоволений є виробник, але ну, але мені Nie wyszło вийшло tak так, а ani inaczej, не ani по-іншому. inaczej. Ну і що, Ну, і і нічого це, з ми тим це не не зробимо. Mamy Маємо 22-ї. пів до 22-ї. Повертаюсь додому. Ух ти, дивіться, яка криївка. Натуральна. Ой, хтось би міг тут собі відпочинути. Слухайте, будемо, chyba мабуть, підсумовувати. Не знаю, чи камері це не буде заважати. Сліпить. Будемо підсумовувати і... Ну що ж, сьогодні, по-перше, що було гарне, то ми розпалили багаття в технологічний спосіб. При використанні жуйки і батарейки. О, власне, жуйка. Подушечки не підійдуть. Не було просто, але якщо хтось з вас буде będzie chciał хотіти спробувати це, ja musiałem się я namęczyć. мусив трішки помучитися. Експериментуйте з шириною і довжиною тієї завуженої частини. Бо щоб коротке замикання сталося вдало, і ця паперова частина запалилася, ну, то та металова частина повинна нагрітися і в кінці кінців перепалитися. Не завжди той папір перегорає і з'являється вогонь. Часом з'являється тільки жар. Мені вдалося досягнути успіху лише тоді, коли... О, знайшов я свої сліди. Що я десь сюдою. Гаразд. Мені вдалося досягнути успіху лише завдяки тому, що я притулив до паперу до фольги шматок березової кори. От, і тоді справа пішла добре. Отже, це те, що стосується розпалення вогню. А тепер щодо чайника. Ну, як вже я говорив, продукт, ну, по-перше, продукт доброї якості, так? Продукт продуманий. Тим не менше, не вважаю його за, не знаю, як сказати, такий айтем виживальника. Звичайно, підходить він для туриста, який, наприклад, мандрує автівкою. В наплічнику я б цього носити не хотів, тому що чайник все-таки досить великий. Але також я його не випробував в умовах більш агресивних, так? Наприклад, при дуже сильному вітрі, що на Балтиці, наприклад, це досить часто трапляється. Також не знаю, як би цей чайник можна було помити з середини, якщо б довелося таке зробити. Є, звичайно, транспортний такий корок. Кудою я йшов? Чому я пішов тудою? Є корок, завдяки якому не повинно всередину нічого дістатися. Ну, але якщо би. Отже, з вичищенням всередини була б проблема.
Але завжди Ну, są звичайно, jakieś zalety. є якісь завжди переваги і недоліки, якісь плюси плюси і і мінуси. мінуси. Więc ja Я особисто w tym в urządzeniu цьому znalazłem więcej, в цій посудині плюсів, знайшов oczywiście. більше плюсів, ale jak звичайно, mówię, але кажу, to це для podróżujących подорожуючих raczej швидше samochodem. автівкою Zbyt dużo або десь zajmuje недалеко, miejsca w бо дуже plecaku, chociaż багато nie jest воно ciężki. займає місця В на ogóle ключнику, і до хоча tego не є воно miejsca тяжке, czajnika, gdzie і jest palenisko od в місце wewnątrz, цього конуса середини можна завжди щось można też вставити. coś wrzucić. Ну, але, тим не менше, No ale габарит воно якийсь там свій ja tam wolę має. inny Я produkt tej там samej надав би szanowanej перевагу firmy. іншому Кухенка продукту цієї вибирав, шанованої która фірми, Fajnie sobie цій poradziła. кухонці. Ktoś szedł, Дивіться, słuchajcie. хтось йшов Ktoś szedł моїми moimi слідами. śladami. Дивіться, Zobaczcie. я йшов Тенди poszedłem сюдою. Пук-пук-пук-пук. Puk. Ага. Po moich По моїх śladach, tak, bo jest слідах, бо я tutaj, повернув сюди, a а по моїх слідах poszło хтось jakieś, щось a później йшло skręciło сюди і jakieś потім zwierzę. повернуло. Albo nawet А може kilka. навіть кілька звірят якихось. Це цікаво. Raz pełen Ліс niespodzianek. повен несподіванок. Więc Отже, кухонька є більш Ну і функціональною, теж, як не для wiem, мене. czy nie Ну raczej z і mojej теж не winy. знаю, чи не з моєї Заготував воду провини. Я трошки закипятив вольniej. воду трішки Niż w tej kuchence. довше, трішки пізніше Другий в вольовий. чайнику, ніж на кухонці. В казанку Robiłem to po raz я pierwszy. робив, я готував цю воду Nie ma в doświadczenia. чайнику перший раз, немає Wszystko robi досвіду. się być może nawet i Можливо, щось я niepoprawnie. робив навіть невірно. W każdym bądź razie produkt В будь-якому mi się разі spodobał, продукт jak mówię. мені сподобався Po дуже. prostu nie dla mnie. Просто він не для Ale мене, jest fajny, але є przemyślany, хороший, обдуманий, dobrej jakości. високої якості. Poleciłbym І я його від щирого Туристам. серця рекомендую podróżującym autem. Albo, якимось вибирającym туристам, gdzieś na які brzegę. недалеко ходять, десь над albo річку, takim, które чи машиною десь biorą ze їдуть, якийсь sobą кемпінг, можливо. zupki Або chińskie, тим, які беруть з собою якісь там там якісь китайські рації żywnościowe, зубки, якісь potrzebujące мівіни, zalania або wody якісь tylko, інші туристичні, no to wtedy jak najbardziej. позбавлені Ja uważam, води że tam dla survivaliowca обіди. lepszym rozwiązaniem Я jest вважаю, wziąć що ze для sobą виживальника кращим рішенням було би ryżu jakiegoś, взяти з собою якогось там kilku konserw, przygotowania to трішки gdzieś w terenie. рису, якихось консерв і приготувати це все десь Моє в терені. Моя така думка. Więc na tym Отже, będę на kończył. цьому буду закінчувати. Як бачите, нічний ляс є чудовий, і я вас заохочую до таких прогулянок. Шануйте, любіть ліс. Ну і закінчимо нашим традиційним гаслом Z miłością, з любов'ю wiedzą. і знаннями до лісу. Тримайтеся. Слухайте, я тут думав над можливістю покращити цей чудовий чайник, і намалював це в 3D. Ви слухайте, внутрішня конструкція цього чайника є такою, що вода так в дійсності знаходиться тільки в цій частині. Звичайно, там по колу, але тут, не внизу. Цієї нижньої частини я намалював, і вогонь, піднімаючись догори через цю трубу, так насправді немає великої площі до нагрівання. Уявіть собі, що це був би звичайний казанок, то все його дно є площею, яка нагрівається. Тут цієї площі, що важливо, я маю на увазі горизонтальної площі, так? Чи там майже горизонтальної, є дуже мало. А вертикальна площа, ну, на мою думку, не так нагрівається, як могла б, як в порівнянні з горизонтальною. Тому я подумав, звичайно, вибачаюся за точність, бо не то було моєю метою. Не хотів я в футуристичний спосіб його відтворити. Але що виробнику міг би я від себе запропонувати? Виконати ось такий радіатор,
Ось такий радіатор, який, на мою думку, багаторазово збільшить площу нагрівання. І дивіться, як це виглядало би. Тепер уявіть собі, що тепле повітря, ну, з вогнем, так, піднімається до гори, і завдяки ось цим вертикальним передусім елементам воно буде скеровано власне до стінок бічних, затримуючи там повітря. Можливо, навіть було би варто дати їх більше, ну, в якийсь ось такий спосіб. Це ековерсія, звичайно. І ще, мабуть, тут додам. От, щось в такому дусі. А тепер уявіть собі, що це тепло, воно, власне, скероване в цьому випадку до бічних стінок, більше на них затримуючись. Вмикаємо тепер чайник. В подібний спосіб працює кожен радіатор в наших автівках. Тільки там, звичайно, охолодження. Але, власне, завдяки цій площі, яка притулена є до охолоджуваного чи нагріваного тіла, то загальна площа багаторазово збільшується. Це мій спосіб. А одночасно конструкція цього мого радіатору, вона не заважала би у вкиданні всередину до топки патичків. І я навіть передбачив, що цей радіатор ближче до дна також розширюється. Зараз ще раз вам це покажу на такому виді прозорому. Зараз я знайду цей бічний елемент. Ось він. От, дивіться. Ось він сходить вниз і тут втікає навбік. З протилежної сторони так само, тільки дзеркальне відображення. І так по колу. Отже, на мою думку, бо, можливо, трішки ідею я взяв з мого казанка, де дно має радіатор, і завдяки тому, за статистикою, яку я прочитав в інтернеті, його ефективність збільшується там, від 19 до майже 30%, в залежності від умов і так далі. Отже, пропозиція до виробника. Спробуйте. Я був би цікавий ефекту. To chyba tyle. Pozdrawiam.